Пісни докричатися до всього світу. Вихованці Новомосковської приватної школи мистецтв заспівали «Зозулю» відомої української реп-співачки Альони Альони і зняли на пісню кліп. Локації для зйомок – поле із золотистим колоссям та незагоєна рана для всіх дніпрян – зруйнований будинок на Перемозі. Музичним фільмом хотіли показати, щодня російські загарбники вбивають українців. Прем'єра кліпу вже відбулась. Ним зацікавилась і зірка українського шоу-бізнесу. За їх спинами зруйновані та покалічені долі. Будинок, у який в січні поцілила російська ракета і обірвала 46 життів. Про це і ще тисячі ворожих ракетних ударів та про завдане горе взялися розказати маленькі українці. Їх мова – пісня. Хтось заплітає в коси синьо-жовту стрічку та налаштовує інструмент. Я граю приспів. Проганяють раз за разом сценарій. Ми хочемо розповісти світу про те, що в Україні наразі помирають люди та потрібна зброя. Ідея кліпу – показати жінку, матір, берегиню, захисницю, українку, яка бореться під синьо-жовтим стягом. Ми її як дітки і під її крило ховаємось, бо нам дуже-дуже страшно. Це як наша мати, вона нас обіймає так. Ми до неї ласкаємося так, тулимося. У ролі Зозулі одна з мам дітей. Крила мої та руки мої пошматовані уламками ракет російських. Вкриваю від куль, від ракет всіх своїх дітей. У кліпі 27 дітей. Батьки малечі ідею підтримали. Дивлячись на це все, мурашки по шкірі, жах. Я просто дивлюся, цей відкритий холодильник, в якому ще зберігаються продукти. І жах, що якась родина ввечері не сіла і не повечеряла. І взагалі ні родини, ні квартири, тепер більше нічого немає. Кожна дитина зараз, яка приймає участь, вона розуміє, заради чого вона це робить. Що є діти, які втратили свої родини, які дійсно шукають свою зозулю, яка прийде до них. Долю наших дітей випала така складна участь. Мабуть, пишаюся, що наші діти такі сильні, вони тільки гордість бере за них, що вони можуть сприймати ці новини з такою стійкістю. На обличчях дітей, як і в самої Зозулі, ракетний пил. Творчість – це перша мова, яку розуміють всі. Ми хотіли достучатися до всіх людей на планеті і розповісти, що коїться на території нашої батьківщини. Знімали також і на пшеничному полі із золотавим колоссям. Це друга робота. Перший кліп ми знімали на пісню «Океан Ельзи, не твоя війна». І цей кліп отримав нагороду на британському кінофестивалі «Птах» як краще музичне відео про війну. Наша межа – це, звісно, британський кінофестиваль, Франція, і ми ще хочемо попасти все-таки у Канни. У пісню «Зозуля» додали й рядки державного гімну. Кліп на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала реп-виконавиця Альона Альона і підписала: «Як гарно! Ми виривали серце людей, ми віддавали себе, залишаючи дірами живе. Не тільки ми будемо, завтра йде мільйони людей. Рідні спільні суди, нитками через шкіру, нас полами глибок ліра. Спільна праця щира, потім згодна, якщо має фарбати, нас зозуля кувала, і буде кувати. Вікторія Вахрушина, Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».